и запрятали. Сеня? Все. Пошла. Добрый ранок, шановні члени комісії, шановні присутні. На засідання комісії житлово-комунального господарства винесено 5 питань. Які питання у вас є? Хто за даний порядок денний? Прошу проголосувати за одноголосно. Я не буду перераховувати всі питання. По порядку поступлення буду їх розглядати, подавати на розгляд комісії. Перше питання про зміни до фінансового плану комунального підприємства «Водоканал» Волинської міської ради на 2025 рік. Доповідає Сергій Єрем. Шановні члени комісії, шановні присутні, на розгляді у нас це зміни до фінансового плану 2024 рік. Внесення змін до фінансового плану комунального підприємства «Водоканал» 2024 рік зумовлене надходженням коштів місцевого бюджету на придбання хлору, матеріалів, насосів, будівництво водопровідного оболонення, а також лізингової платежі, влаштування сонячної електростанції на регулюючих скорбах та поповнення статутного капіталу. Ну, внесено суму 384 400 000 в рядок 111 30, інші фінансові доходи. Потім також в рядок 11-40 фінансові видатки нараховано відсотки по базовій ставці на фіндизі. Внесено зміни в рядок 11.50 інші доходи. В цьому точці на виконання заходів програми розвитку та виконання 23 рік в сумі 3 034 000 гривень. Це нахильні кошти на різні платежі, придбання матеріалів, труби, хлору, того, що я попередньо сказав. Розділ 3. Рух грошових коштів. Збільшено на створення грошових коштів від інвестиційної діяльності. Рядок 32.00 збільшився на 2 577 000. Це 80 тисяч насос, 1 257 000 будівництво водопровідного оболонення, 1 240 000 це облаштування сонячної електростанції на регулюючих скорудах. Тобто облаштування сонячної електростанції разом з акумуляційною станцією. То, що зараз якраз тепер проходить експертизу, думаю, що ще до місяця часу, щоб вода не проколи світло пропадає в нас на регулюючих, щоб вода безперебійно подавалася споживачам. Це споживачі мала торя, оболоння і частина кулону. І в розділі 4 капітальні інвестиції доповнено рядок 40-10 капітальне будівництво водопроводу судового оболоння. То, що ми тепер другою чергою будуємо, от ми говорили з депутатом Миколою Миколаївичем, ми там ще уточнити схему, бо там по тому кошторі, що розроблений, ще лишаються гроші, і ще в порядку ми десь 200-300 метрів підрядники допроводять, що вони підуть аж за школу. То було умовно, що ми внесли. Зрозуміло. Кого, які були запитання дано? Я маю. У мене є два запитання, але це не питання, які стосовно 40 років, щоб відповідали. Вулиця Сонячна чи Нова, знаєте, там від тут диспансер до гори, де старий побивище, там в кінці розрита дорога. Чи то газ, чи то воду там робили? Воду. То там, де ми міняли, там, де ми міняли водопровід, 100 метрів водопровод. До нас звертався, до мене звертався житель. Михайлович, я казав, що ми зараз чекаємо чуть-чуть, нехай висяти, і ми то порівняємо. Бо розумієте, зараз ідеально робити це... Я нічого не маю проти, я просто мала в вас запитання, чи буде хоч трошки якось відновлено все, що там... Ні, то до обласного нас питання. Це я не я, як депутат, а просто я їхав, я побачив, що там, бо я приїхав, що там все було, і навіть діти не схочу. Добре, запитань нема. Хто за... зміни внесені до фінансового плану у новій редакції, прошу проголосувати за, проти, отримав одного. Дякую. Друге питання про фінансовий план комунального підприємства «Водоканал» Волинської міської ради на 25-й Сергій, доповідає Сергій Яревкий. Прошу. Це фінансовий план 25-й. Ну, основним напрямком діяльності підприємства є це забезпечення стабільної якісне водопостачання водовідведення. При формуванні фінплану 25-й було проведено аналіз діяльності підприємства за попередній період. Тобто фінансовий план на 25-й рік має виходити із реальних показників 24-го року. Доходи. Формування доходів планується в основному за рахунок реалізації послуг середньому водопостачання та водовідведення по діючих тарифах. Ну, також вони значну частинку є доходів в іншій діяльності. В фінансовому плані на 25-й рік спрямовані доходи з реалізації постачальних постачальних будуть на рівні прогнозованих доходів на 24-й рік. Ми плануємо так, хоч бачу по тенденції, споживання зменшується. Люди вже економіки, частина людей виїхала, але таке.
ми мусимо планувати так, воно вийшло, так як було в 2004 році. Витрати собі засіб не залежить пропорційно від їх обсягів, тому що надання послуг до постачальника – це на себе обслуговування потужностей, споруд та обладнання. План Васпівакс реалізованих послуг враховує дуже помірні індекси зростання цін на електроенергію. Якщо врахувати, наприклад, рахунок на електроенергію у нас був у травні 700 тисяч, у червні 900 тисяч, зараз чисто постачання 1 100 000. За рахунок того, що різні, ну, вакцинальні зміни зміниться по годину. Це є проблема для нашого підприємства, адже це друга складова, яка йде після зарплати на споживання електроенергії. Річний фонд оплати праці наразі становить 18 607 тисяч. Витрати на оплату праці розраховані бюджет штатної чисельності працівників. Штат у нас є 160 чоловік, живих є зараз 105. Нема. Але взагалі нема. Ну, є проблема. Дуже, то не тільки в мене, я думаю, що всіх проблем зміни не можемо позакривати. Запланована середня заробітна плата на одного працівника підприємства зросте на 2,4% від прогнозованої в 2004 році, пропонується в сумі 13,722. Це нараховано, це ви самі розумієте, це є мізерна зарплата. Тими зарплатами ми працівників не можемо ні утримувати, ні нічого. Якщо оператори в мене, які працюють позмінно, вони мають нараховану мінімалку. Уявляєте, що не мають нарахи. Але кажу, нема що зараз. Фінансові результати. Фінансові плани направи планується отримати прибуток в сумі 298 600 000 гривень. Витрати з податку на прибуток 53 700 гривень. Нараховано до сплати відрахувань чистого прибутку 24 500 гривень. Рух рахових коштів. Сьогодні кошти плануються на рівні 100%. Питання по оплаті немає. У нас немає боржних дів. У нас може стати ні комерційних, ні. Ну, побутові є такі. Якщо є борги, так прострочені, то ми з ними починаємо старатися, правдами неправдами почати. Може сказати, що на рахунок оплати проблем немає. А ви скільки Болохівської громади є? Ні, все платять. У нас немає. По оплаті немає. Чи вигода, чи Болохів. Кажуть, тут просто немає. Тут заборгованість, у нас один був прошнитий Соренко, і ми відключили тепер так. Сьогодні він отримав рахунок до 2 днів, вже зручний рахунок. І ми йому не надали. А не могли так дати раді. Обов'язкові платежі підприємства до бюджету та державності планується на рівні прогнозованих минулого року за мінусом 2 500 000, то що цього року нам допомогла міська рада закрити телефон. Капітальні інвестиції. По капітальних інвестиціях ми очікуємо заплановані надходження коштів від інвестиційності врахові поступлення з місцевого бюджету, кошти на капітальний ремонт водопроводу по проспекту Незалежності. Оце, що ми вже придбали труби. Ми плануємо, типу, 25 році, це дуже плануємо, бо трубом буде. Розумієте, труби вже постояли і під сонцем. Залишили. Проспект Незалежності, права сторона, якщо туди дивитися, 200 труба. До ліва йде 400, а вправо йде 200. На це кафець матеріал. Ну, я трубі на ту частину дороги. У мене одне, що ви плануєте збільшення надходження за рахунок тих нових ліній, які ви прокладали на Кривій Поліна, в Болоні, що десь трошки зміниться, то десь буде використання більше? Воно так значно не вплине, якщо враховувати, наскільки йде зменшення споживання від мене, ну там додалось відносно 200 годин. Ну, 200 на 10. Воно буде, кажу, незначне. Ну, це добре. Чим більше споживачів, тим легше, тим більш продуктивніше. Але про комерційне споживачів. Коли є питання? Питань нема. Ставлю на голосування. Просто те, щоб церкви на місці фінансової плати на мене підтримували канал, на 25 рік, прошу голосувати за. Прошу отримати повного року. Щиро дякую. Третє питання. Про надання дозволу КП «Комунгоз» на списання основних засобів та малоцінних добротних матеріальних активів до Кубдеї Володимир Бойки. Добрий день, шановні присутні, ваші влади. Представляється проєкт рішення про надання дозволу на списання основних засобів та малоцінних необоротних активів. Ну і є перелік основних засобів, що підлягають списанню. Є, тут є достатньо таке велике селекційне номінування. У будь-якому я можу, так якби є експертний ліцензованої фірми, та якби актом стежу, які не приїжджали? Так, вони обстежили, це приїхали. Приїхали, забрали? Ні, вони не забрали. Вони лише обстежили. А ви просто показали. Так, яке вони. А звідки ця фірма приїхала?
Ця фірма, вона сама юридично знаходиться десь у Дніпропетровську, але має представників тут у Західній Україні. Я навіть не знаю, чи вони зі Львова, чи... А який резон приїжджати до того, щоб оцінку робити? Не, я думаю, приїжджають, забирають, яких є матеріалів, є дорогоцінні металі, забирають, потім ще завтра. Так, після того, як будемо вже добре у нас писання, вони приїжджають, це забирають. І, ну, звичайно, по смішній ціні забирають, мається на увазі там алюміній, дорогоцінних матеріалів там якби немає нічого. В основному кольорові метали такі, як алюміній, там якийсь, може бути той оцинковка якась отаке, вони це забирають. І, ну і нам там мінімально за цей рух платять гроші. Звичайно, що так зразу буде пройти. Так, у кого які будуть запитання до даного проєкту рішень? Немає, так немає. Немає. Я зараз рано мене не перераховую, я розумію, що в мене виникло питання, чи була та комісія, бо це одне із ключових питань при перевірці контролю ревізійних корінь, чи є комісія, чи приїжджати. Хто за те, щоб дати дозвіл комунальному підприємству Комгосп на списання основних матеріальних цінностей. Хто за, прошу голосувати. Проти, то одного комісії не заперечує, будь ласка, на робить сесію. Камера відеоспостереження. Дивіться, це, щоб ви розуміли, які камери відеоспостереження. Вони були встановлені у 2013 році. На кухні? Ні, це були вони в парку. Вони дотепер там стоять, але вони не працюють. Це 11 років, як їх встановили. Вони там стоять на тих опорах величезних. А парку яку рефункцію мало виконувати? Ну так, я знаю такі... Я ще не працював, як їх... Ні, на початку вони виконували. Вони працювали. Так, вони працювали і охорона громадського порядку. Так, були випадки, що ми користувалися камери для того, щоб там... І то я пам'ятаю, що придбав на кольцо, якраз катрусовий кінозал називав. Що то на кольцівлю можна було подивитися. І ні, то не власне на кільцівлюсь парку. Ні, це в парку. Камери в парку, а монітор на кільці був, бо на кільці так само були закольцовані ті камери. Пам'ятаєте, ми на сесії виходили? Я знаю, що ми користувалися якось бульними камерами. Вони там і громадського порядку парку. Рішення вони стояли. І тими камерами ми відслідковували, було таке. Не старого. Дякую. Давайте далі спішати. Четверте питання про намір, яка далі в Олені Кліничній по вулиці Героїв Україні 14, місто Долина та укладання довго ретро. Він нас вже має в оренді приміщення, тому дане приміщення є погодження з безпечним управлянням Чорношовським про ще одну кімнатку, яку вони використовують, тому що їм тепер трошечки цього маленького підрезку. Художня школа. Художня школа. Там була колись наша. Це була маленька. Там є Дмитро Мар'янович цією службою. І у нас там частинку винаймає одну кімнатку, винаймає центр пробації. Центр пробації. Інна Москальчук, яка веде свою діяльність в межах до нашого району. То вона вже давно там орендує? Вона орендує, але ще вони одну кімнатку просили виборати. Ще одну. А як керівництво художньої школи? Художньої художньої вже не працює. Все побачить. А Гочомську не потрібно? Я телефонувала, з ним спілкувалася, сказав, що він дає, що не таке. Ну, мені, певно, мало би бути достатньо того закладення того, що там ніхто не заперечує, то не так, що... Ні, немає заперечення. Ставлю на голосування даний проєкт рішення. Прошу проголосувати за. Проти отримався одноголосно. І п'яте питання про стратегію розвитку Долинської сфери громади. 20-27 року. Це певно дуже довгий. Ні, постараюся якомога коротше, тому що ви люди освічені, грамотні. Стратегії практично. І вже приймали колеги стратегії. Ми живемо зараз в умовах стратегії Долинського субрегіону на 20-27 років. Саме ж, то мені треба 5 хвилин, але так як спішать дехто. Я не можу 5 хвилин, це дуже багато. Але я знаю, що ви є професор своєї справи і тут, звичайно, ну, я ж за себе говорю, знаю, що там дійсно є потрібні речі, дійсно речі, які потребують перспективи вирішення нашої територіальної громади. Я то перечитувати не буду. Питання може бути таке узагальне одне, чи все десь враховано,
перспективі, так, якщо можна кілька слів, щоб сказати про нашу громаду, що чекає, який напрямок буде пріоритетний, до чого десь ми будемо тягнутися, гідроелектрації, нафтова, перепрошую. Так, відповідно, розумієте, що то робилося не так, це якийсь стандарт визначений, наприклад, у нас Мінрегіоном, 265-й наказ, який передбачає методологію складання. Через то вона така велика, що там зроблено те, наповнено змістом та форма, яка подавалася оцим Мінрегіоном. Тобто там є велике на початку дослідження стану соціально-економічного розвитку територіальної громади, воно велике, тому що всі структурні підрозділи подавали розвиток, який відбувся станом на 22-й, на 23-й рік. Описано всі наші ресурси, наші можливості, наші досягнення. Ось треба врахувати, чому вона така велика, може хтось сказати, там стратегія субрегіону була значно коротше, але давайте візьмемо до уваги те, що там було 7 громад на той час, у нас зараз 22 громади, кожна про себе заявила, кожна подала до пропозиції до цієї стратегії. Відповідно, там було сформовано бачення нашої перспективи, місія нашої територіальної громади, сформовано так зване дерево цілей, стратегічні цілі. Десь ми зробили їх дуже коротко і лаконічно. Значить, проти стратегії субрегіону дуже коротко. Значить, три основні стратегічні цілі. Перше – це економічне зростання. Друге – підвищення якості життя населення. І третя ціль – соціально орієнтована громада з розвинутим культурним та спортивним середовищем. Тобто ми виділили культуру, спорт і освіту, наприклад, освіта так само, або тому що ми рахуємо, що культура, освіта – це так би мовити один блок, одно з другим дуже тісно зв'язано. І як операційні цілі, якщо ти розшифровка йде, що мається на увазі у цих напрямках? Ми сформували 14 операційних цілей. В старій стратегії було 10, у нас тут 14. Знову ж таки, от де освітня, освічена громада, у нас є окремий блок, якраз у цьому третьому блоці поставлений. Значить, під ці операційні цілі нами розроблено операційні завдання, їх є 120. На кожне операційне завдання зроблена відповідна табличка, що воно дасть, результат провадження, відповідальний, фінансові ресурси на нього, тому практично дуже велика і наповнена змістом оця програма. Крім того, нами розроблено, взято із всіх структурних підрозділів технічні завдання, тобто проекти, які ми би хотіли реалізувати до 2027 року. Коротко я їх сформував так, є 75 проєктів, всі проєкти були узгоджені на робочій групі з заступниками, ми окремо збиралися з заступниками, кожен проєкт переглядали і давали. Десь були такі проєкти, два, що ми їх підкинули, решта пішли сюди у стратегію. Досить великі, амбітні плани. Я вам скажу багато, то ми не відкидаємо стратегії субрегіону, багато що увійшло із стратегії субрегіону і сюди в якості проєктів, тому що були не реалізовані, нами залишилися, ми їх вже дали сюди в оновлену стратегію. Ось. Кількість проєктів, я сказав, 75 по всіх галузях. Економічні, освітні, медичні, культурні програми. Всі відділи і служби включилися і подали свою пропозицію. Воно сформовано у вигляді такого, такої таблички. Загальна сума коштів, яка пропонується освоїти до 2027 року, по реалізації досить значна, скажімо, в середньому 2,5 мільярда гривень. Ну, якщо взяти амбітний проєкт, до речі, от Яремків був, амбітний проєкт, який один із самих таких дорогих, є, знову ж таки, будівництво самоплинного водопроводу. Ми його включили на полягання водоканалу від Мізуня в долину. Він коштує 1,1 мільярда гривень. Це дуже такий амбітний проект, але включили. Тому що все-таки сподіваємося, десь якісь, можливо, в процесі відбудови, грантові якісь кошти, якісь проекти європейських Союзу можуть піти. Наміри треба серйозні ставити, це стратегія. Це наше, ми би хотіли то зробити, а як... Якщо воно буде заплановано, то воно навіть не буде десь у перспективі мати шанси бути реалізовано. Чому стратегія? Тому що, знову ж таки,
всі ж кажуть, хваляться, там приходять інвестори, що а, ви бачите, ваша місія така, ви знаєте своє майбутнє, і ми вам можемо дати під ваші, якщо того ідеї, ідеї не буде на папері, то і не ставлю увагу. Дякую, кого які буде? І так виходить на сесії міського ради. Знаєте, ми будемо, я ми просто заслухавши, але не обговоривши, бо то звідти обговорювати, треба спеціально створювати нараду, обговорювати, але ми знаємо, не велике ми просто можемо рекомендувати, і комісія не заперечує за цей даний розроблений вами план, тому я ставлю на голосування, щоб затвердити даний план подальшим розглядом на сесії. Хто за, проти, отримався одноголосно. Ми вам щиро дякуємо, ми надіємося, що це дійсно така робота, робота, яка потребує і знань, і перспективи, і обговорення, і фахівців. Це колективна робота, я вам ще раз кажу, не підведіть колектив, шановні депутати, я вас дуже прошу підтримати, бо це робота всієї міської ради. Я всього-навсього, як кажуть, організатор того дійства. Дякую вам. Пане Мирослав, та є на роботі другий день, але тоді я би десь і ні, вже не можу. Мав проти питання? Так. Казала Юрія Васильовна. Ну, бачите, вона швидко не збирає. До побачення. Все, щиро дякую, до побачення. Ти вам сказала, Оксана, ні. То ви знаєте, що я забираю, так? Потім на другу комісію, все. Дякую. Всього ми вам дякуємо. Скажіть, вас тут у нас якісь перевиконання, якісь у нас є? Так? Десь щось розглядали в бюджеті? Я сиду в коридор. Дякую. Дякую вам за оперативність. Порушення нема робити, так як має бути. Скажу, що не так, то повинно робитися. Але що є тут? Кирюваємо, що не завжди. Наперед. Ми здорові.